У ветклініку Алкапала Ворися Хом'як свого домашнього улюбленця приводить вперше. 14-річний Дейл пес із характером, однак перед оглядом помітно нервує. Втім, кілька хвилин і огляд завершено. Тепер Дейлу доведеться прокапати очі та пройти вітамінний курс. Хазяйка собаки ж каже, сервісом задоволена, та й пес почувався безпечно. Мені цікаво було дізнатися, що відкрилася перша комунальна клініка. В принципі, як все нове, ну чому не спробувати? Тим більше в нього з оком були проблеми, є ще досі проблеми. Ось, і що мені тут дуже сподобалось, ну він справді себе дуже чемно поводив. Мені сподобалось, як лікарка знайшла до нього підхід, він не пробував кусатися, він не плакав. У клініці розповідають, відтепер пропонують любителям тварин цілу низку медичних послуг. Тут можна зробити стерилізацію чи вакцинацію. Лікують травми та хвороби тварин, а також мають все для якісної діагностики – ЕКГ, УЗД та сучасну лабораторію. Рентген-кабінет у нас поки що отак от він виглядає. От. Це є цифровий рентген спеціально для тварин. А кошти, зароблені на лікуванні домашніх тварин, підуть на порятунок безпритульних. Адже робота із вуличними собаками та котами залишається основним профілем підприємства. Один у нас є хірург, він приходить зранку, займається стерилізаціями, тобто у нього то є основне. Я більше займаюся терапією і відповідно вже чим попаде. Тобто привозять собаку після ДТП, у нас привозять, тоді і хірургія є, і терапія, тобто все підряд. Частину коштів спрямують і на розвиток самого ЛКП, розповідає його нова директорка Оксана Кошак. Вона лише перший день на роботі, втім запевняє, що найменше буде дотримуватись стратегії попереднього керівництва. Розробляють архітектори проєкт по центру адопції, який в нас буде тут на території також працювати. Також ми купуємо новий автомобіль, де буде зручно перевозити собак. Нова клініка працює з 8 ранку до 8 вечора. Без вихідних. Вікторія Васкевич, Олег Кухар. Головні новини Львова.